про допомогу постраждалим у війні та допомогу внутрішньо переміщеним особам, а також про курси домедичної допомоги та психологічну допомогу. Це все говоримо про один благодійний фонд, який вже 7 років допомагає людям. Про це говоримо в проєкті «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. І сьогодні в цій студії хочу познайомити. Це голова благодійного фонду імені святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця Юрій Рох. Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю. І для самого початку, я думаю, дуже логічно буде запитати. Я завжди на початку ставлю загальне запитання взагалі про організацію. І тут, я думаю, доречно буде таке подвійне запитання поставити. Перше, хто ж такий святитель Іоанн Шанхайський і Сан-Франциський чудотворець? Хто ця людина на честь цей святий вже, на честь кого названий благодійний фонд? І яка мета у 2017 році, коли ви створили фонд, з якою метою саме? Доброго дня ще раз. Іоанн Шанхайський – це нащадок наших козаків. Він родом з села Адамівка, зараз це Слов'янський район Донецької області. В 17-му році, коли Червона армія прийшла до нас, вони іммігрували за кордон, і потім він служив, переїхав в Китай, там проповідував. Він там створив приют для дітей без батьків і для дітей, батьків, яких не мали кошти на їх утримку. За його участю в Китаї був побудований православний храм, кафедральний собор. Потім він переїхав жити і продовжити служіння Богу в Сполучені Штати. І фактично, він фактично наш сучасник, бо він спочив, відійшов до Бога в 66-му році. Тобто це пращур наших козаків, які жили на той час в Донецькій області. І його родина тоді, на той момент, він народився в 1896 році, і на той момент його родина підтримувала фінансово Святогірську лаву. Яка, нагадаю, в Донецькій області розташована. Так. Я так розумію, от людина, яка допомагала людям, як і в Китаї, так і в США, і потім вже ж повернувся в Україну. Тому його мощі знаходяться в Сполучених Штатах. Залишився. Тому ваш фонд так само допомагає людям, і якраз так, ми створили фонд, я трошки пізніше війшов, я керую фондом з 21-го року. Фонд був створений для допомоги релігійним громадам, людям, які звертаються за допомогою в храм. Але в нас в статуті є така чудова, там закінчується діяльність фонду, закінчується там коротким таким приписом: всім, хто цієї допомоги потребує. І саме тому це дало нам можливість, я так вже переформатував, це дало нам можливість на початку повномасштабного вторгнення допомагати, по-перше, ми тут залишились і допомагати Збройним силам України, і поступово перейти на допомогу постраждалим і внутрішньо переміщеним особам. Яка команда фонду на сьогодні? Якщо чесно, я вам навіть зараз і не відповім так, якщо б сказати, скільки людей. Загалом, якщо хтось десь дотичний до нашого фонду, це близько, напевно, десь около біля 50 осіб. Так невелика, скажімо так. Дуже команда, невелика. Скажімо... Люди трошки допомагають. Є люди, які фінансують по мірі своїх можливостей. У нас є одна людина, яка допомагає, там закуповує нам паливо. От ми можемо поїхати. Ми до нього можемо звернутися і поїхати на схід і повернутися зі сходу. Ось є люди, які приходять там речі перебрати у нас в хабі. Команда, яка працює в Покровську, у нас в Покровську відкрите Донецької області, відкритий гуманітарний хаб для допомоги постраждалим. Там 6-7 волонтерів.
частина яких, частина працює, ще допомагає тут також Збройним силам, вони працюють на окопи, оці допомагають робити окопи. Да, вони на техніці, да, риють окопи. Ось, дівчата перебирають там речі, роздають пайки. Тобто, ну, десь, напевно, людей з 50 точно є. Так, якщо говорити вже про Покровськ, раз ви почали якраз про цей гуманітарний хаб, який в Донецькій області, наскільки я розумію, ви зосередилися якраз на одній області України, яка, мабуть, найбільше постраждала від війни. Гуманітарний хаб у Покровську. Які потреби там існують, за чим звертаються люди? І, ну, і, власне, ви ж туди часто їздите, возите допомогу. Що саме от є необхідним там? Ну, ми туди їздимо планово один раз на місяць. А в непланово я можу бути в Донецькій області декілька разів на місяць. Це залежить від потреб, в тому числі і хлопців. Якщо потрібно їм машину притягнути, то я тягну туди машину або звідти забрати. Ось. Планово їздимо мінімум раз на місяць. Возимо буквально все від продуктів харчування, засобів особистої гігієни, ліки, іграшки, книжки, одяг, взуття. Просять навіть килимки, просять штори. Багато людей, які, ну, Покровськ – це первинний такий хаб для людей, які постраждали, яких вивезли з фронтових селищ. Ось. Плюс в самому Покровську зараз така напружена дуже ситуація з цими постійними обстрілами, і люди втрачають все. І для того, щоб їм якось допомогти, ми туди намагаємося максимально щось привезти і побутову техніку дрібну, посуд, ну, буквально все. Ну, якщо так казати, буквально все, бо є люди, які, я скажу, приходять, їм там дають якісь кімнати, де вони тимчасово живуть, в них нема нічого. Ну, насправді ситуація дуже зрозуміла, і я знаю дуже багато от представників громадянського суспільства, які так само намагаються допомогти от постраждалим людям, які евакуювалися, які переїхали зі своїх домівок. Звідки ви от берете цю допомогу? Чи ви оголошуєте збори? Чи є якісь меценати, які допомагають? Як це все відбувається? Наразі це міжнародні фонди благодійні, деякі нам допомагають, ми з ними постійно працюємо, бо в Покровську ми присутні вже рік, ось в травні місяці буде рік, як ми там. Ось. Дуже нам допомагає центр комунікацій, бо через в центрі хаб Голосіїво, Оболонського району, Шевченківського району ми маємо такі осередки, куди люди приносять речі. Ось. І ці речі, ну, в нормальному, в дуже в гарному стані, ми їх одразу туди перевозимо. Тобто ця допомога дуже така, скажімо так, необхідна. Необхідна і важлива. До речі, чи є якісь потреби от в найбільше там або одяг недостатньо, або якісь засоби гігієни, от що найбільше або найменше приносять, а якраз Покровську найбільше потребують? Чи можна сказати от на сьогодні? Як? На сьогодні речі особливо сезонні. Змінилась температура, змінився сезон, особливо зараз така весна, раз і все, і дуже жарко. Потрібні ось зараз речі, взуття по сезону, тобто вже легке. Дуже необхідні, якщо з продуктами ще більш-менш, необхідні засоби особистої гігієни, особливо памперси для дорослих, бо багато там лежачих інвалідів, пелюшки одноразові, ну і такі миючі засоби. Ми навіть туди возимо корми для животних, для тварин. Так. Да, ми вивозимо багато від хлопців. Хлопці нас просять і по підрозділам розвозять. Ми там з деякими фондами, якими саме тваринами займаються, товаришуємо. Вони нам дають корм, ми по підрозділам розвозимо, бо там же живності, як то кажуть, біля них все ж крутиться. А звідти, коли там хлопці
корупції, або там переходять на інші позиції, або, на жаль, таке буває, полишають позиції. Ми звідти вивозимо тварин, котів, собак, я, напевно, не знаю, може, останній раз ми вивезли 5 собак, 11 котів. Тобто ви везете речі допомогти, а і звідти ми пустими не їздимо. Так. Ми веземо туди, ми вивозимо звідти техніку, наприклад, для ремонту, генератори. Тобто веземо сюди, ремонтуємо, веземо знову назад. Машина пустою не їздить. Якщо нема техніки, значить забиваємо по максимуму собаками, котами. Буває, поліція на блокпостах, коли зупиняє, вони так: о, а що в тебе там? А там і гавкає, і м'яукає. От для наших слухачів та глядачів хочу ще раз нагадати, в центрі ХАБ можете звернутися в один із трьох районів і допомогти речами, які потім от поїдуть в Покровськ і будуть необхідні для тих людей, які цього потребують. Про іншу вашу діяльність хочу запитати про курси з домедичної допомоги, які ви робите, наскільки я знаю, тактичну медицину, ви також викладаєте в центрі ХАБ, я бачив заходи. Це, ну, скажімо так, для цивільних це адаптована версія тактичної медицини. Це вводний курс з першої домедичної допомоги, яка цивільна особа може надати, по-перше, або сама собі, тобто, якщо це ми кажемо про накладання турнікетів, або постраждалій особі, або в своїй сім'ї. Тобто є якісь базові такі речі, які, ну, на мій погляд, зараз повинна знати кожна людина, навіть маленька дитина, і вона дуже, там, деякі речі вона зможе з легкістю це зробити і таким чином допомогти і спасти життя. От з приводу, кожна людина має це знати, особливо зараз в умовах війни. Знаю, що у вас є ідея це впровадити в шкільний освітній процес, так, щоб в школі могли вивчати вже ми думаємо над цим, бо до нас звертаються багато. З 23-го числа ми будемо в другому ліцеї проводити. Звертаються вчителі, і ми, в принципі, хочемо адаптувати цю домедичну допомогу для старшокласників і для дітей середньої школи. Щось, ну, для середняків, так скажемо, дати якісь там взагалі ази, там, стабільно бокове чи накладання турнікету, щоб вони знали, бо ніхто не знає, що з нами може статися. Ось для старшокласників більш таку поглиблену. І діло в тому, що цю програму можна зробити в рамках захисту вітчизни, в рамках уроків захисту вітчизни. Бо в мене, наприклад, молодший син навчається в 9 класі. Він був дуже, ну, скажімо так, здивований і нервовий, коли на уроках праці йому сказали, що потрібно щось там клеїти з гофрокартону квіточки. Він сказав: я не буду цього робити. Дайте мені матеріали, і я хочу піти сітки плести. Ну, зараз йде війна. Ну, так. І що діти, що дорослі повинні допомагати максимально, в першу чергу допомагати військовим і допомагати тому, хто поруч. Тому, хто поруч біля тебе. І тому, ну, є така ідея, зараз спробуємо її зробити. На жаль, вже кінець року, може ми почнемо з вересня. Да, з вересня місяця в деяких школах, ну, по-перше, за літо підготувати команду, а в деяких школах от замість уроків там може праці, може захисту вітчизни, для дівчат також там перев'язки, для хлопців більш такі моменти загальні, ось, щоб дітей навчати дійсно речам, які будуть не тільки їм там зараз корисні. Вони можуть поїхати кудись, наприклад, там відпочити, да? Не дай Бог, щось по дорозі десь трапилось, ДТП, людині стало погано. Вони повинні знати до приїзду, що вони можуть зробити, щоб спасти життя до приїзду швидкої. Бо Київ – це легше, 10-15 хвилин, да, може і менше, швидкі доїжджають, трошки далі від Києва вже 40 хвилин.
А якщо критична кровотеча, або людина там втратила свідомість і ніхто не знає, що з нею, от що робить? У нас був такий приємний приклад. Прийшла одна жіночка, така задоволена, в голосі його, до речі, прийшла, ось ми повторювали там, проводили курси, вона прийшла, знаєте, я знову до вас. Я кажу, а чого? А мені допомогло. Я кажу, як вам допомогло? Ну от в мене на роботі жінка втратила свідомість, впала зі стільця на спину. Я згадую, як ви навчили. Я її раз-раз в стабільно бокове, приїжджає швидка, о! Каже, ви молодець, ви все правильно зробили. Каже, я хочу ще раз до вас, щоб ще згадати, бо там з турнікетами я трошки запуталась. І деякі люди отак от приходять повторно, ну, ми цьому раді, значить це потрібно. Якщо навіть завдяки цьому допомога прийде хоча б одній людині, а дай Боже і спасе життя, то це вже коштує всіх зусиль, які ми в це вкладаємо. Ну, це потрібні знання і не лише під час війни. Взагалі різні ситуації бувають, і в Києві в тому числі. В Києві не знаю, не знаю про останню ситуацію на фунікулері, але, наприклад, якщо знати основи першої домедичної допомоги і не боятися це робити, можна було б, не знаю, не буду казати, не знаю там повністю цю ситуацію. Але в подібних, я скажу так, в подібних випадках пошкодження тих чи інших судин і артерій навіть на шиї, можна надати допомогу до приїзду швидкої, і людину можна спасти. Якщо це можна зробити, це потрібно використовувати. Ну так, в таких випадках навіть час іде на секунди просто. Так. Якщо ми збережемо кілька секунд навіть додаткових якраз до приїзду швидкої, це врятує людині життя. Давайте про інший ще проєкт. У нас вже залишається все менше часу. Дуже багато хочеться ще з вами поговорити про психологічну допомогу військовим та їх родинам, які ви вже відкрили в центрі ХАП, наскільки я розумію, Оболонь, вже працює так. В центрі ХАП Оболонь. Ще так. Вже всю під готовчу роботу ми зробили. Там в нас буде психологічний кабінет, де буде вести прийом психолог-невролог і гештальт-терапевт. Також ми домовились, що це буде під контролем. Ми будемо звертатися за порадами військового психіатра. Тобто, якщо там якісь такі будуть випадки, і спробувати вже, якщо буде потрібно, рекомендувати звернутися в госпіталь і проходити лікування. Бо ми спілкуємось на сході з хлопцями постійно, щоб знати, чим живуть наші бійці. Ну, ми з ними живемо, в прямому смислі цього слова. Ми з ними спимо поруч, ми в них зупиняємось. Деякі не дозволяють, бо кажуть, дуже тут страшно. Ну, небезпечно. Дуже небезпечно. Я кажу, по-перше, нам потрібно десь переночувати, а по-друге, вам небезпечно, а що робити? Тобто ви нас хочете якось так уберегти, посунути, хлопці, так не вийде. Ми з ними можемо поруч спати там в деяких місцях. Ми знаємо їхні переживання. Ми знаємо переживання, з якими вони повертаються сюди. Ми дуже часто, скажімо так, місце там. Офіційно називається місце проведення ООС, да, операції об'єднаних сил. І, наприклад, Київ чи інші міста кардинально відрізняються по всьому зараз вже відрізняються. Ну, і настрої. Да, і настрої, і хлопців це дратує. І вони, коли сюди приїжджають, вони трошки не розуміють, а ми тут їздимо часто. То взагалі нас дратує. Ми бачимо, що там, приїжджаємо сюди, тут люди трошки, скажімо так, безпечні, може, десь забувають. Там, спокійніша поведінка. Спокійніша поведінка, десь воно психологічно, одразу хочеться ж забути все таке погане і знову повернутися до спокійного, мирного життя максимально швидко, але не те, що не на часі, зараз це неможливо, війна йде, війна скрізь.
Ось. І тому у хлопців такий стан, втрати побратимів. Вони приїжджають сюди і іноді хочуть звернутися до психолога, який їм допоможе, ну, скажімо так, вони думають, що з ними щось не так. Це не так буває дуже-дуже рідко. Я скажу так, це нормальна реакція на ненормальні умови їхнього життя, на ненормальну ситуацію. Ось і все. І для того, щоб якось витягнути їх, допомогти, бо, знову ж таки, можуть з'являтися проблеми в сім'ї. Із-за того, що в них там вкрай понизились, як це сказати? Впевненість? Ні. Ну, в нас люди там... умови, вкрай понизились умови комфорту. Ну, скажімо так, для них потрібно, вони сплять там в спальнику на палеті. Різний рівень Умови життя. Умови життя, так. І, а тут люди звикли, і навіть в сім'ях вони ж звикли жити там і так далі. Я знаю, там, мене одна знайома казала, приїхав, чоловік приїхав в відпустку. На другий день взяв спальник, спить не на кроваті, а спить на полу в спальнику, бо він йому так зручніше. Ось. І для того, щоб це пояснити і цивільним, що родинам військовим, що з ними відбувається, що відбувається з військовими, і пояснити військовому, що, ну, в принципі, це реакція нормальна, до якоїсь міри. Ось. Тобто для цього ми і створили цей, знову ж таки, за підтримки Центру комунікацій, створюємо цей кабінет, і взагалі ми маємо мету побудови або створення реабілітаційного центру, спортивно-оздоровчого реабілітаційного центру, скажімо так, щоб хлопців, навіть ампутантів, їх залучати до спорту, їх залучати до цивільного життя. Ще про одні плани. Знаю, окрім реабілітаційного центру, ви ще хочете створити патронатну службу для поранених, для допомоги поранених. Розкажіть ще, от у нас кілька хвилин залишається, так, що це має бути? Ну, ми знову ж таки, це наше бачення. Іноді потрібна допомога навіть в швидкій доставці загиблого до родини. Бо, знову ж таки, машин не вистачає, машини ламаються. Це одна з таких сумних речей. По-друге, потрібно хлопцям допомагати їздити на реабілітації. Переміщення між госпіталями, наприклад, з одного госпіталю в інший, щоб він не своїм ходом переїжджав, або там родина його якось перевозила, або він чекав планової, ну, це евакуація також, планової евакуації, коли буде можливість. Ми хочемо створити службу, яка буде допомагати саме цим хлопцям. І з ними контактувати, знову ж таки, якщо їм потрібен буде психолог, з ними контактувати в середовищі їх, де вони живуть, контактувати з їхньою сім'єю, допомагати їм, ну, може, там, тими ж продуктами, ліками і так далі, тому подібне, щоб це було більш точково, ну, скажімо так, більш близько один до одного. Вони тоді будуть, ну, щоб показати, що навіть коли бійці після поранень, вони тут потрібні, про них ніхто не забуває, вони потрібні, і ми їм вдячні за те, що вони зробили, і будемо намагатися прикладати всі зусилля для того, щоб їм допомогти в майбутньому. Ну, і зробити все максимум, так, щоб вони повернулися і до звичного життя, так. І, можливо, певна реабілітація, тому що не просто зі здоров'ям можуть бути проблеми, але це і відсутність певних кінцівок, що так само... Так, багатьох ти знаєш іноді особисто. А коли не знаєш, люди знають, там до тебе звертаються. От нещодавно ми одному хлопцю, в нього ампутована нога, поранена рука, він не може ходити на милицях. За допомогою наших партнерів, друзів, ми привезли, нам надали повністю електричний візок, ми його привели до ладу, поставили нові акумулятори, зробили всю профілактику.
Ну, навіть для мене. У мене старший син зараз служить, йому 22 роки, хлопцю 25. Ну, це для, навіть для мене вже дитина. І він перший раз, ми йому привезли коляску, я на цій колясці заїхав до нього в палату. Він спершу не повірив взагалі, він не думав, що це до нього. Потім сів, почав їздити так потрошку, потрошку. Ну вже, я кажу так, давай будемо їздити, виїжджати до ліфта туди-сюди, давай пробуй. Він перший раз за 3 місяці виїхав на вулицю. Людина після фронту, після таких речей, він не може, ну поки його не вивезуть, він не може виїхати, він рукою однією не може коляску, він не може на милицях виходити. Ось, а так він перший раз виїхав за 3 місяці, і зараз я дзвоню там спільним знайомим, кажу, як нас там подопічний, каже, та він задоволений, взагалі він їздить, він все. Кажу, як там коляска, все нормально? Каже, питань нема, все працює, все класно, все. Ну, в людини почався інший, ну, фактично інше життя. Якість життя в нього підвищилась, і він вже не так себе відчуває, там, і одиноко, і сковано, зовсім по-іншому. Це надихає. Так, це справді надихає, це така позитивна історія, я думаю, як приклад для всіх допомагати. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що сьогодні в студії був голова благодійного фонду імені святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця Юрій Рох. Мене ж звати Ярослав Федоренко. Це був проект «Третій сектор». Залишайтеся на Київ.ФМ.